вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. І до новин. Сайт «Інфоресайст» опублікував список з 22 захоплених моряків військово-морських сил. Там сказано, що на МБАК «Бердянськ» перебував капітан другого ранду Денис Гриценко з Миколаєва. Олег Чалик, речник військово-морських сил України, поки що цю інформацію не коментує. І на виконання рішення Ради національної безпеки і оборони України та звернення президента України Петра Порошенка зараз відбувається засідання Верховної Ради щодо впровадження в Україні воєнного стану. Про рішення депутатів повідомимо у найближчому випуску телевізійних новин Миколаївщини. І президент України Петро Порошенко закликав депутатів Верховної Ради України прийняти рішення про введення воєнного стану на території України. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту, його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів за. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. І я звертаюся до Верховної Ради з проханням уважно поставитись, зібратися на позачергову сесію. Повірте, це сьогодні є всі підстави для того, щоб саме так реагувати. Я дякую до народних депутатів, які вже підтримали цю необхідність. І сподіваюся, завтра Верховна Рада прийме, не відкладаючи, відповідальне рішення. Генеральний штаб Збройних сил України на офіційних сторінках у Фейсбук та Ютуб опублікував запис переговорів російського командування з екіпажами прикордонних кораблів Російської Федерації. У повідомленні штабу йдеться, далі цитата, що радіоперехоплення є фактологічним доказом цілеспрямованої агресивної ескалації ситуації у Чорному та Азовському морях, відповідно до вказівок військового та військово-політичного керівництва Російської Федерації. Кирич, капитан база, оперативная группа. Подскажите, кто применял оружие в предупредительную стрельбу? Изумруд. Изумруд, да? Не я могу понял, выйти хорошо. На изумруд, там кипиш сильный в эфире. Там эти орут, украинцы тонут или что там с ними происходит. Ничего себе, он что, на поражение что ли делал? Да. Алло, сейчас. Я понял. У Миколаєві не стали чекати рішення щодо введення воєнного стану. Волонтери, представники громадських організацій створили громадський штаб. На порядку денному питання щодо координації дій громадськості у надзвичайних умовах.
Вони готувалися вночі з приводу тих подій, які відбулися. На жаль, у нас за 5 років всі з війною звиклися, і чомусь, як завжди, очікуване виявляється неочікуваним. Тобто відбулася пряма агресія Російської Федерації, і ми, як громадянське суспільство, реагуємо відповідно. Це наша країна, і нам потрібно утримувати кордони. І нарешті потрібно мобілізувати всі сили. Нам потрібно підтримати хлопців, які зараз перебувають в полоні. Вони повинні відчувати всю підтримку України. Що ми з ними, що ми поряд. Учасники засідання обмінювались координатами. Дані записували на аркуш, який пустили залом. Вирішували, хто за який напрямок відповідатиме і як краще розставляти пріоритети. Наша задача – відновити, підняти цю інформацію, дізнатись, як ці всі установи будуть функціонувати і чим ми зможемо їх допомогти. Відновити контакти з АТП, транспортними службами, відновити контакти з шпиталями, лікарнями. В них також є план роботи у випадку певних надзвичайних ситуацій. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що стало причиною засідання Верховної Ради стосовно воєнного стану? Дивіться далі. Росія вдалась до агресивних дій по відношенню до України у нейтральних водах. Військові сусідньої держави стріляли по українських кораблях, коли ті виходили з Керченської протоки. У мережі інтернет з'явилось відео тарану російським прикордонним кораблем «Дон» нашого рейдового буксира «Яни Капу» при намаганні перетнути Керченську протоку та зайти в Азовське море. Давай, давай, прижимаємо! Лево 5, лево 10, стой машина! Стой машина! Лево набор! Есть лево набор! Руль лево набор! Назад! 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 Даю назад! Давай! Давай! Держаться всем! Лево набор! Держаться! Вот то! Юг, 8.21! Вперед, машина 4 вперед! Лево на борт! На борту! Лево! Два судна захоплені, ще одне заблоковане, повідомив речник Військово-морських сил України Олег Чалик. За оперативною інформацією, захоплено амбак «Бердянськ» і РБК «Яникапу», які буксуються. Амбак «Нікополь» заблокований та слідує у супроботі окупантів. Катер не ушкоджено. Наразі є інформація про 6 українських військовослужбовців, які зазнали поранення. Це метод дій 2014 року, коли вони блокували наші кораблі в Донузлаві. Поставили паралельно танкер, поставили плавучий кран. Тобто використовуються ці гібридні, ці брудні методи стосовно заборони проходу порту. Перешкоджання і блокування військовими кораблями країни щодо заходу в порти та до прибережної зони іншої країни – це підпадає під міжнародне право як агресія. РНБО України визнала військові дії російських вояків проти кораблів Військово-морських сил України актом агресії проти нашої держави. І Рада національної безпеки і оборони внесла пропозиції президенту оголосити правовий режим воєнного стану на 60 днів. Президент України Петро Порошенко звернувся до керівництва Російської Федерації. Я звертаюся до керівництва Російської Федерації з вимогою негайно звільнити українських військовослужбовців, які в порушенні міжнародного права брутально були затримані і доля яких невідома. Ми вимагаємо терміново їх передати українській стороні разом з кораблями і терміново зробити деескалацію ситуації, яка склалася в Азовському морі. З
Співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин» представили нову програму нагляду за тваринами, які живуть на вулицях Миколаєва. Програму розглянули на засіданні виконавчого комітету. Остаточний вибір між програмою депутата Лариси Веселовської та програмою комунального підприємства буде зроблено під час сесії міської ради шляхом таємного голосування. Головна мета нової програми – не прибрати повністю бездомних тварин з вулиці. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський говорить, треба звести до мінімуму випадки, коли тварини кусають людей. Пункт перший – це відлов усіх бездомних тварин. Далі йде вже визначення. Якщо собака агресивна і з точки зору кінолога та ветеринара не може бути випущена назад у середовище проживання, її нема куди випускати. Вона підлягає гуманній евтаназії. Це неминуче. У другому варіанті, якщо тварина відловлена з території, де, припустимо, вона доглянута, ця тварина, вона стерилізується, проводяться всі необхідні процедури щеплення, всі медичні заходи, і вона відпускається на місце. Під час розробки програми врахували методи тих країн, які подолали проблему бездомних собак. Директор КП «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський розповідає, спробували поєднати так званий ВСВ – відлов, стерилізація, випуск – з відловом безповоротнім. Основний принцип програми – це компроміс між безповоротнім відловом і ВСВ. У даному випадку іншого шляху вирішення проблеми бездомних тварин, зокрема собак, у місті її не існує. У програми, яку розробили співробітники КП «Центр захисту тварин», є недоліки, каже депутат Миколаївської міської ради та автор альтернативної програми Лариса Веселовська. Перш за все, там вказано неправильну кількість бездомних собак, говорить Лариса Веселовська. В програмі посчитано 12 тисяч бездомних животних. У програмі пораховано 12 тисяч безпритульних тварин. Я скажу так, на сьогодні, за останнім підрахунком, який проводила платформа Animal ID, у нашому місті зафіксовано 4500 тварин. На якій підставі закладається цифра на 12 тисяч собак, я можу сказати, це корупційна складова цієї програми. Є питання до Центру захисту тварин і у голови громадської організації «Фенікс» Олени Бардан. Я не бачу приділення великої уваги до такого важливого механізму, як адопція, тобто прилаштування тварин до власників. Я не розумію, чому його так сильно не беруть до уваги, тому що це в першу чергу що найважливіше, як на мене. По-друге, я вважаю, що саме фінансування, яке закладено до програми, доцільно чомусь значно занижене, ніж воно буде насправді. Тому що зараз за півріччя тільки заробітна платня склала майже 2 мільйони гривень, тобто за рік це майже 4, при цьому фінансування нібито 15 мільйонів там, на довгий термін. Олександр Дем'янов – депутат Миколаївської міської ради та головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги. Говорить, місту потрібна програма, яка враховуватиме перш за все інтереси людей, а не тварин. Що в цій ситуації сьогодні ми можемо предложити миколаївцям? Що у цій ситуації сьогодні ми можемо запропонувати миколаївцям? Я вважаю, що у будь-якому випадку найголовніше – це безпека людей. Безпека дітей, безпека літніх людей, які ходять нашими вулицями і зустрічаються вже не з поодинокими собаками, а зі зграями. У зграї собаки збираються не просто так. Це інстинкти. І домінують інстинкт самозбереження і статевий інстинкт, коли певний період настає. В обох випадках у цей час собаки становлять безпосередню загрозу для людини. За якою з програм у Миколаєві долатимуть проблеми бездомних тварин, стане відомо після сесії міської ради, яка має відбутися наприкінці 2018 року. Голосування буде таємним. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Спортивні вправи та військова підготовка. На центральному стадіоні у легкоатлетичному манежі відбулися змагання з витяга 2018, присвячені Дню української армії, який відзначається 6 грудня. Команди тренуються перед початком змагань. Розминають м'язи, бігають, долаючи перешкоди. Мета заходу – військово-патріотичне виховання молоді. Виховання, патріотичне виховання, то що Україна є самостійна, що є хлопці, які відстоюють її інтереси, щоб дітки знали, що є такі люди, які за них стоять там. З витягу 2018 проводять другий рік поспіль. Участь взяли три команди, в кожній 5 чоловік від 13 до 18 років. Учні миколаївських шкіл та училищ.
Сергій Гусідій, член Асоціації учасників та інвалідів АТО, розповідає, цей вік найкраще підходить для військово-патріотичного виховання. Це допризивна молодь, тому що це зараз та молодь, яка вже йде прописку до військкоматів, яка вже проходить такий предмет, як захист вітчизни, які трошки розуміють, як що таке пневматична гвинтівка постріляти, що таке, ну, мають трошки фізичну форму пробігти, виконати вправи, позмагатись в козацьких забавах, де треба, ну, проявити хитрість, мудрість. Починається змагання з легкої атлетики. Спортсмени мають подолати смугу перешкод. Давай. Два. Далі стрільба з пневматичної гвинтівки. Річна Катерина Гончар – єдина дівчинка на змаганнях. У звитязі 2018 бере участь вперше. Мені сподобалась стрільба, тому що я взагалі перший раз брала в руки зброю. Цікаво, я навіть не знаю, як я попала кудись чи ні. Як для жінки, то я вважаю, що вона не потрібна. Цікаво, ну, подивитись, як воно, як куди, як попаду у цю мішень і взагалі, як в мене це буде виходити. Сергій Гусідій проводить інструктаж з тактичної медицини, пояснює, як накладати жгут. На полі бою кров також зупиняє боєць сам собі жгутом. Це ще старий жгут Есмарк, але він нормальний, працює. Є нові зараз жгути, але ви ними не вмієте користуватися, ми не будемо вас задачити. Такий ви бачили, такий є в аптечках. Увага! Надати допомогу! Треба цей жгут сильніше затягувати і бінт правильно налажувати на ногу, сильно правильно накласти, легко жгут намотати, то кров вся витече за 2 хвилини і чоловік помре. Після тактичної медицини – козацькі розваги. Бій на шаблях та гра зніме шапку. Це один із елементів військово-патріотичного виховання молоді. Це дуже актуально в нашому суспільстві і в цей час. І вони більше спілкуються один з одним та більше спілкуються з ветеранами АТО, які їм проводять ці заходи. Тут був конкурс, хто перший зніме шапку. Виграш. За допомогою моєї швидкості мені вдалося перемогти суперника. Команди змагалися 2 години. Організатор оголосив результати. Перше місце посіли сині, на другому – червоні, а на третьому – зелені. У винагороду учасники отримали медалі, подяки та прапори України. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Продовження марафону щодо захоплення українських кораблів у Азовському морі дивіться без перерви на рекламу на телеканалі UA1 та слухайте на українському радіо. Політологи, колишні військові та посадовці говорять про наслідки атаки для України та її значення у міжнародному контексті. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.